Невибагливий до подарунків та завжди розставляв чіткі пріоритети. Український плавець здобув перше олімпійське срібло. Михайло Романчук представляє Рівненську область на Олімпійських іграх 2020 у Токіо. Поки Михайло перебуває на змаганнях, журналісти поспілкувалися з його родиною. Більше про плавця та його досягнення – далі у сюжеті. Український плавець Михайло Романчук 1 серпня здобув срібну медаль на дистанції 1500 метрів вільним стилем на Олімпіаді 2020. Плавець народився у Рівному. Нині тут на його повернення чекають батьки та молодша сестра. Спортсмен прилітає в Україну в ніч на 6 серпня. Мати плавця, каже, зустрічатимуть з кульками, прапорами, плакатами і квітами. А вже наступного дня, 7 серпня, Михайло Романчук святкуватиме своє 25-річчя. Сестра готує Михайлу подарунок, зроблений власноруч. Хочу якийсь плакат мій ще намалювати і зробити якийсь міні-тортик. Мати плавця пригадує, в дитинстві Михайло не був вибагливим до подарунків. Зазвичай це було щось пов'язане із його улюбленим заняттям. Оскільки він дуже любив своє плавання, всі свої подарунки він присвячував тому, що він хоче нові очки, окуляри для плавання, нові тапочки, шапочку якусь. Ну, це те, що ми могли, і те, що він хотів, і те, що приносило йому радість. Батьки кажуть, виховували Михайла як звичайного хлопця, намагалися його мотивувати. У сина завжди були чіткі пріоритети – навчання та плавання. А це нелегка праця. Він пропливає цих самих 15, 16, 18 кілометрів за день. І це, можете собі уявити, це дійсно треба дуже багато часу, 3-4 години на це потрібно. Це не просто стати покупатися, цей кілометраж напливти, а це різні відрізки, інтенсивність. До слова, срібло – це вже не перша медаль для Михайла на Олімпійських іграх у Токіо. Напередодні він завоював бронзу в заплаві на 800 метрів. Тоді Михайло Романчук приніс Україні першу за 17 років олімпійську медаль в плаванні. Анастасія Ковальчук, новини Рівного.